У Києві від завтра здорожчає проїзд у комунальному транспорті. Так, одна поїздка на автобусі, трамваї, тролейбусі або фунікулері коштуватиме 3 гривні. Разовий квиток на міську електричку – 4. Стільки ж обійдеться проїзд метрополітеном. Втім, можна і заощадити, як саме у сюжеті наших журналістів. Оптом дешевше, за новими тарифами вигідніше користуватись транспортом при купівлі більшої кількості поїздок. Так у метро при разовому поповненні картки на півсотні поїздок кожна обійдеться у 3,50. Пасажир буде сам вибирати для себе стоїмость поїздки, в залежності від кількості раз, які йому необхідно на місяць, використовуватися услугами метрополітена. Діятимуть кілька різновидів так званих проїзних. Так, безлімітний на підземку коштуватиме 300 гривень. Проїзні на 62 поїздки у метро – 190 гривень, а на 46 – 150 гривень. Є ж ціла гамма комбінованих проїзних квитків на 2, на 3, на 4 види транспорту, які також передбачають можливість надання пасажирам значних знижок при користуванні кількома видами транспорту. Обмеження у міському наземному транспорті немає, що якщо квиточок з обмеженими їздками у метрополітені, то проїзний квиток він до кінця місяця, до кінця буде працювати у наземному транспорті. Якщо скінчилися навіть їздки в метрополітені, то наземним транспортом можна буде користуватися. За проїзні картки на лютий доплачувати не потрібно. До кінця місяця діятимуть і раніше придбані жетони та квитки. До кінця февраля всі пасажири зможуть використовуватися раніше приобретеними не тільки проїзними білетами, а також і жетонами, і поїздками, які записані на електронний білет на пластиковій карточці. Зміниться і зовнішній вигляд проїзних документів. Так, жетончик метро стане зеленим, новий колір і у квитків «Київпастрансу». Розмір, орнамент і географічна стрічка залишились. У нас надруковано приблизно 4 мільйона квитків. Значить, ми готові забезпечити безперебійну поставку квитків нашим транспортникам протягом 2 неділь. З підвищенням тарифу керівництво метрополітену «Київпастрансу» обіцяє покращити роботу. Так, підземка планує відремонтувати тунелі, відтак потяги їздитимуть швидше. Зараз на деяких ділянках поїзди не розганяють більше як 35 км на годину, а наземний транспорт має зменшити інтервал руху. Богдан Бриліненко, Юрій Сухай, Сан Емінов, телеканал «Київ».